Вітаю вас, друзі! Американський президент Трамп точно увійде у історію як президент, який постійно вигадував числа, яких насправді немає. То він вигадує, що Сполучені Штати начебто нам надали допомогу аж на 350 мільярдів доларів, а тепер він вигадав соціологію. 82% людей, за даними опитування, вимагають укладення угоди. Український народ хоче, щоб угода була укладена. Я це розумію. Український народ, від імені якого американський президент не має жодного права говорити, звісно, хоче миру. Звісно, українці не бажають війни. Ми цю війну, власне, і не починали. Але мені здається, коли в унісон говорить американський президент і російські пропагандисти та прес-секретар Владимира Путіна, щось тут не те. Россия, безусловно, заинтересована в успехе мирного плана Дональда Трампа. Это надо четко и объективно зафиксировать. Это созвучно нашему пониманию. И во многом президент Трамп затронул как раз и первопричины этого конфликта. Синхронно із Владимиром Путіним Трамп також продовжує тиснути на Україну і у питанні виборів, які об'єктивно ні де юре, ні де факто під час великої збройної агресії провести неможливо, але він наполягає. Я думаю, він має бути реалістом. І мені цікаво, знаєте, скільки часу до виборів. Знаєте, це ж демократія. Це довгий час. У них давно не було виборів. Корумпована адміністрація Трампа. А про це кажу вже навіть не я, а самі американські журналісти, які вийшли із такою статтею, в якій вони описують, як близьке оточення Трампа, в тому числі його родичі, зараз визначають зовнішню політику Сполучених Штатів Америки відповідно до своїх приватних бізнес-інтересів. Так от, оця сама адміністрація тисне на нас, вимагаючи від нас значних поступок і не вимагаючи від так званої Російської Федерації зовсім нічого. У такій ситуації точно не позаздриш вищому військово-політичному керівництву України, тому що доводиться балансувати так, щоб Трампа і не послати, і зробити вигляд, що ми повністю погоджуємося із тим, що він від нас вимагає, але й не здати наші національні інтереси. Президент України, власне, зараз і балансує, і каже, що ми то загалом не проти виборів, але давайте американці та європейці спершу видасте нам гарантії безпеки. Безпекові виклики залежать від партнерів, від Америки передусім. Політичні та юридичні виклики мають отримати відповіді від України. Ну і оскільки реальні дієві гарантії безпеки нам не планують надавати ані Сполучені Штати Америки, ані країни Європи, оскільки вони не можуть добитися припинення вогню з боку так званої Російської Федерації, я доходжу до висновку, що найімовірніше жодних виборів у найближчий час усе ж таки не буде. Зате будуть продовжуватися наші стратегічно важливі удари по російській енергетичній і, зокрема, нафтовій інфраструктурі. Тут є новини, і ми із вами обговоримо їх сьогодні. Та спершу закиньте по 2 гривні на русоріз. Наше військо потребує допомоги. Кожен ваш донат – це не просто техніка. Це наші очі, наша перевага та можливість повертатися живими. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Обов'язково долучайтеся до русорізу. Ну і там іще поруч кнопка підписатися на канал є. До нього теж долучайтесь. За останню добу Україна здійснила масовану атаку проти так званої Російської Федерації. Зокрема, були удари, в тому числі ракетні, по електроенергетичній інфраструктурі у Білгородській Народній Республіці та у Вороніжі. Ух ти! Масована дронова атака була цієї ночі також у Смоленській області та у Великому Новгороді. Там було зафіксовано численні вибухи в районі хімічного підприємства. Прилично бабахает. Ну, как бы далеко. Слышала? Подснято. Як ви бачите, росіянам дуже подобається спеціальна військова операція, яка відбувається на території так званої Російської Федерації, і я маю їм повідомити хороші новини. Якщо вони дивляться цей випуск, далі буде тільки більше. У Великому Новгороді та у Смоленській області було атаковано підприємство під назвою Акрон. Воно є одним із провідних російських виробників мінеральних добрив, зокрема азотних, карбаміду, селітри та комплексних сумішей NPK, а також
також промислової хімії. Частина продукції має подвійне призначення, зокрема, використовується у виробництві вибухових речовин. І дуже цікавий факт, також це єдиний на так званій Росії переробник рідкісноземельних металів. В результате на Акроне было создано единственное в России производство полного цикла от добычи сырья до получения конечного продукта, в котором так нуждается сегодня отечественная промышленность. Не обійшлося і без приємного бонусу. У Москві та Московській області було скасовано понад 200 різних авіарейсів через атаку українських безпілотників, і навіть прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян не зміг приземлитися у Москві і був змушений летіти на запасний аеродром. Росіяни, яким, я нагадаю, дуже подобається війна проти України, були змушені знову спати у аеропортах і нікуди не полетіли. Нам говорили, что план КВР объявлен, но мы скоро взлетим, и нас попросили выйти. Экипаж объявил, что просто подождите в аэропорту, и мы как бы вас запустим. Как только мы приехали в аэропорт, авиакомпания сообщила, что рейс отменен. І ось усі ці новини, друзі, зараз набагато важливіші за розповіді про переговори і план Трампа, який є насправді планом Владіміра Путіна, тому що оті так звані переговори зараз закінчаться нічим, а удари Сил оборони України мають практичні результати. Учора дуже хороші новини нам подарувала Служба безпеки України, тому що у Чорному морі за допомогою дронів Sea Baby, на які, до речі, ви донатили, було атаковано вже третій танкер російського тіньового флоту, який перебуває під санкціями. Він називається Дашан і належить формально до Коморських островів, але по факту це російський танкер. Він тоді прямував до Новоросійська, нафти на борту не було, тож жодної екологічної катастрофи немає. До речі, дуже смішно спостерігати, як росіяни намагаються сказати, що це їхні танкери, але водночас самі себе зупиняють. Удары по нашим, давайте так, не по нашим, а по теневому флоту. Російські терористи, які постійно атакують цивільні об'єкти на території України, які буквально вбивають цілі сім'ї, вбивають дітей, обурені. Як це так? Україна сміє атакувати російський тіньовий флот? Ви подивіться, це ж незаконно. Киевский режим – это режим террористический. Все это происходит, то есть Украина перешла красные черты. Україна перетнула червоні лінії. Жахливо, як взагалі ці кляті українці посміли оборонятися, ви тільки на них подивіться. Але давайте згадаємо, що робили самі російські окупанти останнім часом. Протягом практично усього повномасштабного вторгнення російські загарбники постійно били по цивільних суднах, які йшли із наших портів або до наших портів. І тільки цього року було здійснено щонайменше 12 російських атак на цивільні судна. В тому числі, до речі, і один із таких ударів був по судну, яке належить Туреччині. Власне, росіяни самі цього ніколи і не приховували. Звісно, на офіційному рівні вони цього ніколи не визнають, але їхні пропагандисти проговорилися. Мы этим занимаемся. Мы регулярно бьем по объектам в Одессе, в Николаеве, там, где они кучкуються. І от ви знаєте, друзі, я скажу без перебільшення, подібні атаки на російську нафтову інфраструктуру, на інфраструктуру, яка забезпечує Російській Федерації експорт нафто- і газопродуктів, це те, що може нам допомогти виграти війну. Тому що, зокрема, у тому ж таки Новоросійську є 2% світового експорту нафти. І взагалі через Чорне море Російська Федерація експортує від 20 до 30% нафти та нафтопродуктів. Це буквально російська ахіллесова п'ята. Это уже достаточно, так сказать, неприятная вещь. Это война против нефтяного экспорта, не только трубопроводного, но и морского. Это очень неприятно. До цієї прекрасної новини додається іще одна, також від СБУ, тому що далекобійні дрони Служби безпеки України уразили нафтовидобувну платформу, і це вперше таке відбувається у Каспійському морі. Чекаємо на деталі, але якщо усе це підтвердиться, це буде дійсно історична подія. Здійснюючи подібні атаки, позбавляючи Російську Федерацію можливостей експортувати нафтопродукти, ми можемо змусити російську економіку колапсувати. Це дійсно дуже серйозний удар у болюче місце, у болючу точку агресора, який може не витримати подібних атак, якщо вони будуть відбуватися системно
та й у різних дуже цікавих місцях. Але нам при цьому також потрібно зайнятися нашими внутрішніми проблемами, щоби вистояти, щоб у нас був час реалізувати подібні атаки і припинити брехати самим собі. Зокрема, як, наприклад, зараз це робить наш Генеральний штаб, який вже вкотре публікує мапи бойових дій і, розповідаючи про ситуацію на Покровську, ілюструє її мапою, яка була актуальна іще 6-7 місяців тому. У нашому війську є серйозний масив критичних проблем, які неможливо ігнорувати, які необхідно виправляти вже сьогодні, для того, щоб Україна вистояла, для того, щоб Україна мала іще шанси на перемогу. Разом із тим, друзі, варто враховувати, що росіяни посилюють свої атаки на фронті, і дуже важливо продовжувати допомагати нашому війську. Вчора, зокрема, на Покровському напрямку росіяни здійснювали нову механізовану велику досить атаку, але, як ви бачите із цих кадрів, дещо у них пішло не за планом. У відбитті російського штурму брали участь також і ті дрони, на які ви донатили, тому я закликаю вас не зупинятися. Я закликаю вас і далі допомагати силам безпеки та оборони України, які за минулу добу із вашою допомогою отримали ще 620 нових FPV. Друзі, побратими та спільнота Сергія Стерненка, щира подяка вам від нас, військових з Константинівського напрямку. До нас щойно прибули 70 топових дронів «Русаріс». І ми хочемо, щоб ви знали, кожен ваш донат – це не просто техніка, це наші очі, наша перевага та можливість повертатися живими. Ваші дрони вже працюють і дають результат. Ви реально рятуєте життя. Ми бачимо, як цивільні тримають тил, і це нам дає силу тримати фронт. Коли знаємо, що за спиною є така потужна спільнота. Руки самі тягнуться працювати до останнього. Потреби, на жаль, не зменшуються. Дрони, батареї, автівки, тепловізори. Усе це витратний матеріал на війні. Тому просимо і надалі підтримувати збори. Навіть найменша сума – це ще один виліт, ще один знищений окупант, ще один шанс зберегти життя українського солдата. Дякуємо кожному, хто долучається. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Наш противник сильний, але усе ж таки не всесильний. У нього є слабкі місця, больові точки, у які ми вже б'ємо і маємо бити іще інтенсивніше. І це зможе дати Україні шанс на перемогу, але внутрішні зміни для цього також обов'язкові. Я маю знову і знову повторити, що ми або змінимося, або загинемо.